Жанр королівської битви передбачає виживання на острові, допоки не залишиться тільки один переможець. Всі інші загинуть. У грі 100 гравців десантуються на острів, після чого шукають спорядження та зброю, щоб вбити всіх інших учасників. Грати можна в соло, в парах та в сквадах по 4 гравців. Механіка ігрової зони, яка постійно звужується, не дозволяє вийти за межі логіки руху до центру, виключитись із боротьби за одноосібну перемогу. Виходячи за межі ігрової зони, гравець поступово втрачає здоров'я та зрештою помирає. Світ PUBG – це острови з красивими ландшафтами. Логіка гри, яка постійно виштовхує гравця в центр ігрової зони, не дозволяє розслабитись та насолодитись спогляданням сконструйованого ландшафту. Сам острів як образ курорту, відпочинку, проведення часу на пляжі та купання втрачає свою рекреаційну функцію та стає сеттингом для масового вбивства. Звичайно, можна вийти з логіки королівської битви і спробувати розчинитись в ландшафті. Але через певний час ти помираєш. На початок 2021 року PUBG був завантажений на ПК та консолі 70 мільйонів разів. Мобільна версія гри для смартфонів та планшетів була скачана 400 мільйонів разів, що робить її однією з самих поширених відеоігор на планеті. Чим логіка королівської битви є привабливою для гравців? Що керує гравцем, який рухається в центр кола, вбиваючи всіх конкурентів за перемогу, яка в PUBG жартівливо називається «Вечеря з курятини»? Можна провести певні паралелі між королівською битвою та процесами в сучасній культурі. Потреба постійного вдосконалення. Шанси на перемогу зростають, коли використовується спорядження третього рівня. Фінансові витрати на кастомізацію свого зовнішнього вигляду. Мемність, котра вбудована в логіку гри. Як один із видів зброї використовується сковорідка, а при підготовці сервера гри можна жбурляти в опонентів яблука. Робота на результат. Гравці намагаються настріляти побільше кілів, а сам PUBG є однією із дисциплін в міжнародному кіберспорті. Також багато гравців є прихильниками PUBG за реалізм внутрішньої ігрової зброї, хоча гра в цілому і вважається доволі нудною в порівнянні зі своїм основним конкурентом – шутером Fortnite. Втеча на пляж від необхідності вбивати та бути вбитим у грі можлива лише на кілька хвилин. Цей час можна витратити на безтурботне купання. Хоча логіка гри і передбачає механіку плавання, але плавання є категорією функціональною, свого роду роботою на результат. В той час як купання – це нефункціональна дія, насолода процесом та взаємодією з водою. Як і в PUBG, в реальному житті не вийде безкінечно насолоджуватись купанням. Синя зона поволі стискається, зносячи хітпоінти здоров'я, або ж на пляж підійде озброєний суперник. Тимчасовість є одночасною цінністю купання, бо ж не можна купатись вічно.